Космолот, гартуймо перемогу! 6 липня у Радбезі ООН відбулося чергове засідання щодо іранської ядерної програми та порушення Іраном резолюції Радбезу 2231 від 2015 року, яка обмежує Іран в отриманні та передачі збройних технологій, в тому числі безпілотників. Нагадаю, раніше 5 країн – це Україна, США, Великобританія, Франція та Албанія – звернулися до Генсека ООН із заявою провести розслідування військової співпраці Ірану та Росії, зокрема, щодо передачі безпілотників у порушення зазначеної резолюції 2231. А цього разу до засідання Радбезу долучили Україну. І от постійний представник України при ООН Сергій Кислиця розповідає, що лише Росія та Китай проголосували проти допущення представника України на засідання, але 12 постійних та непостійних членів Радбезу проголосували за. Тож Кислиця зміг донести нашу позицію на цьому засіданні. Так от він повідомив, що із вересня 2022 року Росія масово використовує іранські безпілотники – типу «Шахет-131», «Шахет-136» та «Мохаджер-6» проти України. Всього було зафіксовано понад 1000 запусків усіх типів іранських БПЛА на території України. Уламки цих безпілотників були ретельно вивчені ще минулої осені, і українські слідчі та незалежні міжнародні експерти зібрали докази, що підтверджують саме іранське походження цих безпілотників, які використовуються Росією проти України. І от, за словами Кислиці, Україна неодноразово вже зверталася до ООН з проханням надіслати експертів в Україну, аби ті вже оглянули знайдені безпілотники іранського походження. Але до сьогодні слідчі ООН так і не доїхали до України. Будь-яке подальше зволікання зі всебічним розглядом ООН фактів порушення Іраном та Російською Федерацією резолюції Ради безпеки ООН 2231 підриває, якщо не дискредитує довіру до Ради безпеки, а також її здатність забезпечувати виконання власних рішень. Тут варто пояснити, що ця резолюція 2231 Радбезу ООН, ухвалена у 2015 році, є документом, який фактично затверджував іранську ядерну угоду, а домовленість мала на меті забезпечити гарантії, що Іран не розроблятиме ядерної зброї взамін на скасування окремих санкцій. Водночас у цьому ж документі містяться положення, які обмежують Іран в отриманні та передачі збройних технологій, в тому числі безпілотників, упродовж 8 років від моменту укладання угоди. Тобто до другої половини 2023 року. Нагадаю, ця угода була укладена 20 липня 2015 року. Тобто, додавайте сюди 8 років, і ви зрозумієте, коли вона втрачає свою актуальність. І в цьому є головна проблема. Тому що на засіданні Радбезу 6 липня посол США в ООН Лінда Томас-Грінфілд якраз висловила занепокоєння з приводу того, що Іран та Росія співпрацюють для виробництва цих безпілотників на російській території, а Росія отримує від Ірану матеріали, необхідні для будівництва відповідного заводу на своїй території. От за інформацією США, завод має запрацювати на повну потужність вже на початку 2024-го. І це значно розширить можливості Росії для ведення війни проти України з одного боку, а з іншого саме після цього завод може запрацювати вже, скажімо так, після закінчення дії резолюції 2231, що повністю розв'яже руки і росіянам, і іранцям. Ну і тоді вже, знаєте, жодне розслідування ні до чого не призведе. Тож посол США закликає секретаріат ООН не відсиджуватися і не затягувати процес, а нарешті почати розслідування військових зв'язків Росії та Ірану. Секретаріат ООН зобов'язаний виконувати свій мандат щодо вивчення доказів передачі Іраном безпілотників Росії в порушення резолюції Радбез ООН.
Незрозумілою помилкою є те, що секретаріат Радбезу не прийняв пропозиції від України та інших сторін щодо перегляду незаперечних доказів щодо використання Росії іранських дронів. ООН повинна без будь-яких подальших зволікань надіслати групу слідчих для дослідження уламків цієї зброї, яку Росія використовує проти України. Мандат чіткий і вимагає не менше цього. Але у відповідь на заклики Кислиці та Лінди Томас Грінфілд, заступниця генсека ООН з політичних питань та миротворчості Розмарі Ді Карло якось так дивно заявила, що дипломатія є єдиним способом ефективного вирішення іранської проблеми. Вона нахабно заявила, що ООН продовжує аналізувати наявну інформацію, зазначає, що секретаріат Радбезу ООН дійсно отримав ще минулої осені листи від України, Франції, Німеччини та Великої Британії – щодо передачі безпілотників Іраном до Росії у той спосіб, що не відповідає резолюції ООН 2231. А далі заступниця генсека ООН ще раз повторила, цитую, секретаріат продовжує перевірку наявної інформації. Що саме ООН досі перевіряє, вона не уточнила. Ну і що найбільш цинічне у цій історії, Росія на засіданні Радбезу ООН назвала заяви України щодо використання іранських дронів фейком. І от радник голови Офісу президента Михайло Подоляк певен, що Росія і сама усвідомлює жалюгідність своєї позиції, але затягує процес, аби у резолюції просто завершився строк дії. Практично щоночі іранські дрони «Шахет» атакують українські міста та забирають життя звичайних людей. Водночас Росія цинічно намагається брехати у стінах ООН, вигороджуючи Тегеран і кажучи, що розповіді України про іранські дрони – це фейк. І всі кивають головами, продовжуючи слухати аргументи країни-агресора. Цирк на колесах. Україна вже неодноразово запрошувала представників секретаріату ООН для експертизи збитих іранських дронів. Така експертиза дозволить остаточно розставити всі крапки над «і» та назвати речі своїми іменами. Тож, висновок з цього можна зробити, напевно, один. Радбез ООН вчергове довів свою неефективність. Але, нагадаю, минулої осені, коли Україна вперше звернулася із проханням розпочати таке розслідування, в секретаріаті ООН запевняли, що їм потрібна згода на це розслідування Росії та Ірану. Ну, як гадаєте, погодяться вони колись на це? Звісно, ні. Однак, поки тривають такі от ганебні засідання ООН, авторитарні країни лише розправляють плечі. Тому що Китай – ще одна країна, яка не в захваті від розслідування щодо ударів іранськими дронами по цивільній українській інфраструктурі – уже неодноразово проводить військові навчання навколо Тайваню. І от у ході цих тренувань військові КНР постійно відпрацьовують завдання ударів по острову і оточення острова. Ну і нагадаю, глава МЗС Тайваню ще в квітні визнавав, що Китай може готуватися до нападу на самоврядний острів. І от сьогодні в той час, як у Пекіні, перебуває міністр фінансів США Джанет Єлен, лідер Китаю Сі Цзіньпін, публічно заявляє, що очікує від своєї армії кращої підготовки до війни. Зокрема, це стосується планування бойових дій, і про це голова КНР заявив під час виступу перед військовим командуванням Східного театру воєнних дій. Сі Цзіньпін відверто зазначає, що нібито світ вже вступив у новий період, і Китай має бути до цього готовий. Світ вступив у новий період потрясінь та змін, а ситуація з безпекою Китаю стала більш нестабільною та невизначеною. Ми повинні наполегливо думати та вирішувати військові питання з політичної точки зору. Сміливо воювати, добре воювати та рішуче захищати наш національний суверенітет, безпеку та інтереси розвитку. У Китаю необхідно покращити військове навчання та підготовку. Ну і варто зауважити, що командування Східного театру військових дій Китаю відповідає за безпеку східної частини КНР, в тому числі Тайванської протоки. І ще більшого напруження ситуації додає, напевно, те, що такі заяви Сі Цзіньпіна пролунали під час візиту до Пекіна міністра фінансів США Джанет Єлен, яка прибула туди для переговорів, спрямованих на ослаблення напруженості у відносинах між США та Китаєм. А Сі, схоже, намагається їх навпаки лише посилити.